Доброго дня! На часі новини у студії працює ведуча Ірина Аріон. 12 жителів області захворіли на кір від минулого четверга. Про це повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, усі випадки лабораторно підтверджені. Загалом, з початку року в області зареєстровано 772 хворих на кір, з них 421 дитина. Торік з січня до серпня захворіли 8 людей. 484 випадки лабораторно підтверджені. Тобто на сьогодні ми знаємо чинник, саме той вірус, який спричинив цей підйом. Це два віруси: вірус кору B3 і вірус кору D8. Ці випадки підтверджені в лабораторіях не тільки Києва, але й за кордоном. Усі райони і міста області уражені коронавірусом сьогодні. Нема жодної району чи міста, де не зареєстровані випадки. Але зараз найбільш активніший підпроцес іде в місті Хмельницькому, Хмельницькому районі, місті Кам'янці, Подільському. Сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка відбувся третій етап обласного конкурсу «Лідер читання». Учасники – це учні 5-7 класів з усієї області, які з квітня до серпня прочитали найбільшу кількість книг. Директор бібліотеки Валентина Чернус розповіла, серед конкурсантів були такі, що за кілька місяців прочитали півсотні книжок. Змагалися сьогодні 20 учасників. Переміг на обласному етапі семикласник Тимур Касавчук з Кам'янця-Подільського. Ми вітаємо з перемогою в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Лідер читання» Касавчука Тимура. Обласний етап складався з трьох турів. Учасники проходили тести, квести і відповідали на запитання, розповіла директор Хмельницької обласної бібліотеки для дітей Валентина Чорноус. До питань ми підходили дуже серйозно і відповідально, тому що зрозуміло, що репертуар книг у сільській бібліотеці і у міській чи обласній бібліотеці, він різниця. Не завжди є рейтингові сучасні книги у сільських бібліотеках. Тому ми брали за основу відомі класичні твори, як української, так і світової літератури. Переможця чекає поїздка до міста Херсон, відвідини обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки. Цей конкурс – це великий приклад того, щоб заперечити, що наші діти не читають. Тому що зараз дуже дають нам дані з багатьох соціологічних досліджень, опитувань, що діти не читають. У трьох перших класах з 10 Хмельницького НВО номер 28 наразі немає одномісних парт. Їх у школу завезуть до кінця цього тижня, повідомив директор навчального закладу Андрій Андрійчук. Загалом школи Хмельниччини забезпечені меблями для першокласників на 65%, каже заступник директора обласного департаменту освіти Тетяна Дупляк. У цьому році в області 14 тисяч першокласників. Коли всі вони сядуть за одномісні парти, дивіться далі у сюжеті. 22-га школа міста Хмельницького. З першого дня навчання першокласники тут сидять за одномісними партами. 140 парт у цю школу завезли напередодні нового навчального року. На початку серпня в нас парти були завезені, ми цього року набрали 5 перших класів і кожен учень першого класу були забезпечені партами. Але декілька, 50 штук, були привезені 31 числа, тобто до 1 вересня ми вже всіх першокласників зустріли з новими партами одномісними. У першому Г-класі 22-ї школи навчаються 27 учнів. На уроці письма сидять групами, кожен першокласник за окремою партою. В них зараз адаптаційний період після садочка. В садочку вони зазвичай сидять групами, тому їм легше, так комфортніше, що вони не на дошку в пустоту дивляться, в порожнечу, а бачать коло себе друзів, усміхнені обличчя, їм не так страшно. Одномісні парти і стільці, каже директор школи Лариса Пастух, регулюються під зріст дитини. Навчатися за ними школярі зможуть до 4 класу. Парти мобільні, розповідає вчителька Крістіна Мазур. Зранку ми приходимо і виставляємо парти, як на спланований день. Переваг багато, по-перше, вони мобільні. Сьогодні ми працюємо в групах, кілька днів тому ми працювали, кожен сидів сам. Також можна і з звичайними традиційними рядами парти ставити. Ну, взагалі,
для різного виду роботи вчитель може легко підібрати різну конфігурацію. А це Хмельницьке НВО номер 28. У цій школі 10 перших класів. У трьох одномісних парт наразі немає. Їх довезуть до кінця тижня, каже директор Андрій Андрійчук. Всього у школах області станом на сьогодні є 9870 одномісних парт для першокласників. Це 65% від необхідної кількості, повідомила заступник директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. Щоб такі були у нас райони, де абсолютно не надійшли меблі і парти, в нас таких уже на сьогодні немає. Практично всі 14 тисяч першокласників мають сидіти за одномісними партами. Ще 35% учнів сьогодні сісти за такі одномісні парти не змогли, на жаль. Кошти надійшли, однак вони в часі розтягнуті помісячно фінансування до кінця жовтня місяця, і тому процес закупівлі парт на сьогодні в області, як і в усій Україні, триває. Нагадаю, одномісні парти – це вимога нової української школи. На придбання меблів Хмельницька область отримала 15 мільйонів гривень з державного бюджету, каже Тетяна Дупляк. Наразі на закупівлю парт витратили 8,5 мільйонів. Анастасія Збродова, Вікторія Паламарта, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. У Хмельницькому на стадіоні Поділля сьогодні відбувся перший в Україні спортивний фестиваль школярів «Junior Z». Учні та вчителі фізкультури всіх шкіл міста грали в регбі, бадмінтон, флорбол та ще 27 видів спорту. Їх навчальним закладам рекомендує Міністерство освіти та науки України як додатки на уроках фізичного виховання, спортивних секціях та на перервах. Лідер спортивного руху школярів України «Junior Z» Олександр Педан каже, обрав для пілотного проєкту своє рідне місто. І, за його словами, спроба вдалася. Це спроба зробити зміни в системі фізкультури в межах шкіл. І мені дуже було приємно, що Хмельницький був саме першим. Діти бігають, кайфують, отримують задоволення. Вони нарешті, я вже дуже довго чекав, коли в мене буде можливість доторкнутися, власне, до дітей. Тому що до того ми спілкувалися з вчителями фізкультури, це дорослі люди, яким треба трошки змінювати свідомість, яким треба пояснити, що це можливо, що це безкоштовно, що для цього не треба там бути суперспортсменом і так далі. Всі ці види спорту абсолютно доступні. Олександр Педан каже, оголосив в соцмережах збір коштів для закупівлі спортивного обладнання. Зібрав майже 20 тисяч гривень, а з бюджету міста Хмельницький виділив 50 тисяч гривень на нові спортивні снаряди. Обладнання закупили і до 1 вересня розвезли в усі школи, де учні мали самі обрати 3-4 нових спортивних модулі із 30 запропонованих. Учитель фізкультури Віталій Шкарпета каже, уроки завдяки новим модулям вдалося урізноманітнити. У зв'язку з обов'язковим опитуванням учнів щорічним, яке ми проводимо в середніх класах, 5-6 класи нашого навчального закладу мають змогу обрати нові модулі, які пропонують нам всеукраїнська оця фестиваль «Junior Z», з яких обирається петанк, фрізбі, флорбол та бадмінтон. Це є як додаткове заохочення дітей до уроків з культури. І на цьому ми завершуємо випуск. Більше розповімо о 19-й годині.